Не дивлячись на те, що дійсно наша співпраця продовжується вже 20 років, у нас підписані документи відповідні. Не дивлячись на наші міжнародні угоди з Російською Федерацією, в 2014 році Російська імперія проти України здійснила неприкриту військову агресію. І тільки завдяки масовому героїзму всього українського народу, наших Збройних сил, Національної гвардії, волонтерів, добровольців, прикордонників, нам вдалося зупинити цю агресію на сході України. Тільки тисячами загиблих ми не дали російським військам вийти на східні кордони ЄС і НАТО. Ми потерпаємо від цієї агресії і сьогодні. Ми вдячні за ту допомогу, яка нам дається, і політичну, і технічну. Але хотілося б звернутися з наступним. Чи не здається генеральному секретарю, що ота угода про план партнерства, яка заключена в 2002 році, вона потребує модернізації і поглиблення? Ми кожен день ведемо війну. У нас станом на сьогодні фактично заблокована військово-технічна співпраця. І мова не йде про допомогу. Мова йде, що фактично всі країни, члени НАТО, заблокували нам поставки не тільки летальної зброї, але й комплектуючих. Наш ВПК не справляється з тими завданнями, які зараз стоять перед нашою армією. І я дуже прошу звернути на це увагу і приділити максимум уваги для розблокування нашої військової, перш за все, і військово-технічної співпраці.